А знаєш, чому ми такі нездоланні? Що ворогу нас не узяти ніяк? Бо є в нас етнічне ядро, і віками воно осявало наш праведний шлях. Борні з лютим ворогом, пращури наші стояли всі насмерть за волю свою. І єдність була їм опора найкраща, і стійкість, і мужність в нерівнім бою. Ми ж їхні нащадки, і дух наш незламний, ми вільні свій шлях вибрати в житті. І зараз у нас вибір один – воювати, щоб волю свою і дітей вберегти. Що випала доля нелегка – це правда. Та нам не звикати, ми вічні борці. Була Україна і буде стояти, нікому не вдасться здолати її.